У Дніпрі вбили майбутнього священика. За 25 гривень та старенький телефон. До рідного міста 26-річний семинаріст із Одеси приїхав на похорон діда. Після панихиди вирішив зустрітися із друзями дитинства, а згодом перестав відповідати на дзвінки. Коли наступного дня хлопець не повернувся додому, його батьки звернулися до Самарського відділення поліції. Ще за добу тіло зниклого парубка із розтрощеним черепом знайшли в одному з покинутих гаражів. Невдовзі правоохоронці затримали і убивць. Вік душогубів – 19 і 20 років. Твердять, побили малознайомого хлопця, бо той, мовляв, збоченець. Слідчі в ці розповіді не повірили і довели. Людину вбили через гроші. Вони познайомилися ввечері 5.07.2017 року та пішли відпочивати. В ході розпиття спиртних напоїв підозрюваний побачив, що останній має кошти та подальшому вчинили дане кримінальне правопорушення, де спочатку нанесли останньому тілесне ушкодження, коли останнього збили з ніг, добили останнього цегою по голові. Та з метою укриття даного кримінального правопорушення заховали його у покинутому.